Удару сьогодні з самого ранку окупанти завдали по одній із громад у Київській області, били по критичній інфраструктурі і обійшлося без жертв, повідомив керівник регіону. А в «Укренерго» зазначили, що через атаку у столиці і області можливі аварійні відключення електроенергії. Більше про це поговоримо з Кирилом Тимошенко, заступником керівника Офісу президента. Пане Кирило, я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава. Пане Кирило, от знову у нас обстріл енергетичної інфраструктури, і це на Київщині сталося сьогодні. Наскільки от серйозні наслідки цього удару? Взагалі сьогодні буде важкий день. Дійсно, у нас вранці були обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури в Київській області. Саме тому і підключаю сьогодні зараз до вас до ефіру. Хотілося б закликати усіх громадян в Київській області, в місті Києві, в Житомирській області, Черкаській та Чернігівській мінімізувати сьогодні ввечері з 5 години вечора до 11 користування взагалі електроенергією. Вже провів розмови сьогодні з очільниками цих областей, з мерами міст. Буде мінімізація усього освітлення і так далі в цих містах, але все ж таки закликаємо і громадян допомогти. Треба сьогодні згуртуватися, тому що дійсно можуть бути відключення, якщо ми так не згуртуємося і не мінімізуємо використання електроенергії в областях і в місті Києві також. Скажіть нам, чи можливо от повноцінно зараз відновити роботу, чи є складнощі? Усі служби зараз працюють над тим, щоб було відновлення енергетичних об'єктів. Там багато зав'язок одного на інший об'єкт, але всі працюють з ранку сьогодні, як тільки були обстріли, вже йдуть роботи на декількох об'єктах. Є дійсно проблеми, але все ж таки, я думаю, що нам вдасться, якщо ми так об'єднаємося. Цей тиждень це показував, коли уся країна об'єдналася в мінімізації витрачання електроенергії. Це допомогло нам швидко відновитися, мінімізувати вірові відключення. Тому я думаю, що і зараз ми зможемо, але треба реально мінімізувати використання будь-яких електроприладів, освітлення дома. Ну, треба перечекати сьогоднішній день. Я також звертаюсь і до комерційних підприємств, це заправні комплекси, просто магазинчики з освітленням чи маленькі кав'ярні. Давайте все ж таки сьогодні мінімізуємо також витрачання електроенергії, виключимо підсвітки різні на входах до цих кав'ярень чи інших закладів комерційних. Закликаю усіх сьогодні об'єднатися, особливо, повторю, Київська область, Київ, Житомирська, Черкаська та Чернігівська області. Наскільки я розумію, мова йде тільки про сьогодні, чи от ремонтні роботи можуть затягнутися? Про які взагалі строки можемо говорити? Ремонтні роботи на об'єктах, строк виконання сьогодні. Тому я думаю, що ми все справимося, цим доробимо. Звісно, можуть бути будь-які ситуації, але сподіваємось, що сьогодні буде все відновлено. Треба буде перечекати ось тільки один день. Якщо буде потрібна нам все ж таки допомога від громадян в інші дні, ви знаєте, що ми відразу швидко комунікуємо, будемо комунікувати. Але сьогодні дійсно треба усім отак от згуртуватися. А яка от загалом ситуація в Києві та області на тепер? Ну, ситуація поки що контрольована. Я думаю, для всіх зрозуміло, що є пікові години, саме вечірні, коли включають люди освітлення дома, включається освітлення міст, містечок, селищ, підключають, взагалі витрачання електроенергії збільшується ввечері, тому саме ми і просимо сьогодні зменшити це ввечері. Але на зараз ситуація контрольована, відключень немає ні в Київській області, ні в місті Києві. І хотілося б, щоб ми так прожили увесь день сьогодні без відключень. А яку частину руйнувань після останніх обстрілів, які були в понеділок, вдалося відновити? Ми відновили багато об'єктів. Я думаю, що ви розумієте, що ми не можемо казати тут конкретику. Різного ступеню були руйнування на різних об'єктах енергетичної інфраструктури, не тільки в Київській області, не тільки в місті Києві, а в інших областях, дещо вже змогли полагодити, не дивлячись на те, що звичайний строк виконання 3-4 тижні. Роботи продовжуються на багатьох об'єктах. Не можемо казати, де і що саме, але я думаю, що коли люди відчувають ситуацію, вони це бачать по тому, що електроенергія є. Нам вдалося це пройти завдяки нашим енергетикам, за що їм величезне дякую. Дійсно, швидко зробили так, щоб країна була зі світлом.
Пане Кирило, я думаю, що сьогодні всі українці дослухаються до ваших слів і, звичайно, будуть економити електроенергію. Я вам дякую за те, що ви включилися в наш ефір, повідомили про стан взагалі ситуації. Гарного вам дня. Це був Кирило Тимошенко, заступник керівника Офісу президента.